Жителька сусідньої Вінниччини спеціально обрала для дочки цей навчальний заклад поміж кількох десятків подібних. Пані Віта каже, дитина тут навчається із задоволенням. Вона напівсирота, вона вчиться на другому курсі. Я дуже задоволена цим закладом. І я хочу, щоб наш заклад працював і надалі, щоб діти довчилися, набиралися другі дітки, тому що куди нашим дітям зараз йти? Ну, закриють нас. Куди? Хай нам мер приїде і об'яснить, куди він наших дітей, або хай... Ну, я не розумію, як можна закрити такий потужний заклад. Йдеться про те, що Хмельницький центр профтехосвіти сфери послуг буде реорганізовано. Про це говорять і викладачі закладу, та обережніше. Батьки зібралися на батьківські збори, присвячені закінченню навчального року. Але пішли чутки по місту, що наш навчальний заклад хочуть закрити і з нього зробити школу. І тому батьки зараз досить забезпокоєні. Занепокоєні і не сидітимуть, склавши руки. Батьки, чиї діти навчаються у Хмельницькому центрі профтехосвіти, вже почали оббивати пороги місцевих чиновників. У відповідь кажуть лише обіцянки. Ми були на прийомі в міського голови. Ну, він нам, звісно, обіцяв, що нас не закриють. Ми вважаємо, що це тільки обіцянки. Нам якби дали письмове звернення, ну чи рішення письмове, що нас дійсно не закриють. І не тільки наші діти довчаться, а ще й всі остальні, і ще будуть нові набори робити. То може б ми тоді заспокоїлися. Механізм реорганізації закладів профтехосвіти мають ухвалити у парламенті вже у червні, стверджують освітяни. Тим часом в області це питання намагаються розв'язати по-своєму. Ми розуміємо, що така кількість навчальних закладів в місті Хмельницькому, які дублюють професії, є перелік училищ, де дублюються професії, це, звичайно, забагато. На сьогоднішній день ринок праці стількох не потребує. Ми відпрацюємо свої пропозиції, така в нас була домовленість. Представники міської ради запропонують і відпрацюють свої механізми. Ну і плюс треба обов'язково враховувати думку громади. Їхню точку зору треба теж враховувати і знайти оптимальний варіант. Так чи інак, але у новому навчальному році заклад знову зустрічатиме нових учнів. Набір сюди поки не відміняли. Та чи зможуть вони завершити навчання, покаже час. Тетяна Присикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.